Спеціальні амуніції та інколи під обстрілами. Так працює нині запорізька бригада Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. 29-річний фельдшер Володимир Сергеєв зізнається, за 8 років бачив багато, але під час Великої війни працювати стало складніше. Коли приїжджаєш на місце обстрілу, ми не знаємо, чи буде ще повторний по нам. Хоча це вже за це думаєш після. Тобто, непосередньо там, на місці, об этом не думаєш. Просто робиш свою роботу. Більше таких випадків, таких екстрених, що обстріли, поранення, кровотечі. Тобто це додавало ще більше. Вони до цього були, але не в такому кількості. Водій 103-ї бригади, підійдіть, будь ласка, до автомобіля. Вызов на спадение с высоты. Один пострадавший. До повномасштабної війни переважали виклики із захворюванням серця, каже Володимир. Зараз здебільшого масове травмування внаслідок російських обстрілів. Головне, наголошує фельдшер, під час таких випадків, попри емоції, чітко визначити порядок надання допомоги травмованим. Масові випадки, коли дуже багато потерпілих, там потрібно спочатку провести сортировку, після цього вже там, інші бригади тобто, надають допомогу. Це таке саме, мабуть, складне, коли масовість відбувається. Спочатку кажемо, скільки потерпілих, і треба вже знати, відсортувати, яким першочергово надається допомога, які у нас, ну так скажемо, зелені, які можуть ходити, їх треба одразу відсортовувати. Після початку Великої війни роботи в бригадах швидкої побільшало, каже лікарка кардіореанімаційної бригади Наталія Дорошева. Зокрема, почастішали випадки самогубства та загострення хронічних захворювань серед переселенців. На допомогу в місті та області виїжджають реанімобіли. Є додаткові шухлядки, де заховане все необхідне устаткування. Наприклад, да, в оцій шухлядці ми можемо побачити додаткові шини і фіксатор голови, який ми використовуємо для важких травмованих пацієнтів. Воно все тут дуже гарно закладено, навіть є дуже гарний зручний пояс для фіксації для тазових пошкоджень тазу. Також додатково здесь закріплене крісло-каталка для пацієнтів, що сидять, їх можна перевозити. Воно додатково ременями зафіксовано. Тут в нас захований додатковий балон з киснем. Також додаткова травматологічна сумка, коли є масові випадки, коли в нас є багато постраждалих, доведеться надавати допомогу, вона дуже мобільна. Додатково є такі сортувальні браслети для постраждалих так званої червоної групи, яких ми будемо визначати все. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.